Заправка в аварійному стані у серці спального району міста. Місцеві мешканці звернули увагу на непримітний об'єкт. Він тиждень тому з'явився біля будинків. Розгледіли і вжахнулися, бо впізнали цистерну з бензином. Це той самий випадок, коли об'єкт сам по собі невеликий, але несе загрозу для жителів багатьох людей, для життів. Як розбиралися із проблемою, спостерігала Аліна Цибульник. Олександр каже, підозріла цистерна схвилювала його одразу. Пам'ять нагадала про трагедію на Мандриківській – газовий вибух. Зізнається, зовсім не бажає, щоб дещо подібне повторилося. А така ймовірність є, адже на заправці немає навіть простого вогнегасника. Даний об'єкт з'явився в жилої застройки в одному з самих густонаселених мікрорайонів міста, спальних районах. Сама установка, я думаю, не потрібно бути великим спеціалістом, знаходиться в аварійному стані, ввиду того, що вона повністю поражена ржавчиною, вона установлена в перекошенном состоянии на грунт, нет элементарного пожарного щита, нечем тушить в случае спонтанного сгорания. Перше, що зробив Олександр, викликав поліцію. Патрульні склали протокол, але через декілька годин заправка запрацювала знову. Чоловіка такий підхід не влаштував, тож цього разу він знову викликає представників закону. Співробітники заправки від діалогу відмовились. Олександр не єдиний, кого не влаштовує небезпечний об'єкт. Мешканець сусіднього будинку пан Олексій каже, окрім можливості вибуху, заправка також отруює повітря. Коли будуть йти іспарення газу, то мої діти будуть дихати етилом. Не треба, щоб діти дихали цим етилом. І не тільки мої діти, а ще й сусідські діти, і взрослі навіть. Слідча оперативна група, яка теж прибула на проспект Миру, констатувала, вони можуть лишень прийняти заяву. Вже другу. Так, а ви можете опечатати якось це все? Ні. Ми, як би, опечатати ми це от не можемо. Зараз я вам можу чим допомогти, сказати вам номер вашого заявлення і у якого сотрудника поліції знаходиться на розгляді ваше заявлення. Чоловік від пропозиції не відмовляється. Готовий наполегливо складати заяви хоч кожного дня, аби це подіяло. А 9-й канал залишається стежити за розвитком подій. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.